Олександр Мосієнко, керівник Центру військово-правових досліджень ГІС-студії. Будемо говорити про ситуацію на фронті, в тому числі. Вітаю. Вітаю. Щойно стало відомо, ну, трошки раніше, про те, що Швеція в рамках свого пакету дає нам два великі літаки-розвідники, які будуть фіксувати цілі. Перед цим стало відомо під час візиту президента в Іспанію, що Іспанія, там понад мільярд допомоги воєнної ракети до Петріота. Знову ж таки, вчора стало відомо, що ця чеська ініціатива снарядів 152-міліметрових, мільйон снарядів, теж найближчим часом уже почне надходити до України партія за партією. Виглядає, мені принаймні, на те, що ситуація з підтримкою від партнерів зрушилася з мертвої точки. Ви можете сказати, що ми подолали оцю кризу, яка у нас була березень-квітень? Я думаю, що так, багато в чому. Тому що, по-перше, у нас і до березня виникла ситуація, коли ми чекали рішення від Конгресу США, що багато європейських країн, вони взяли на себе якраз відповідальність в цей важкий і непростий момент все ж таки надавати Україні допомогу. Звичайно, вона в повній мірі не перекриє тих обсягів, які надають Сполучені Штати, але разом з тим, ну, це краще, ніж нічого, це очевидно. І зараз ми виходимо на певний рівень, коли бачимо, що, по-перше, активізація пішла. І зараз, от зараз ми дійшли, до речі, до того періоду, коли десь, мабуть, до того ж березня чи до квітня говорили про те, що рішення ухвалюється, а коли ми побачимо чи почуємо про постачання тих же чеських снарядів і так далі. От зараз ми підходимо до того, що ми бачимо, що вони будуть надходити. На жаль, це іноді потребує більше часу, ніж нам би хотілося. Це теж треба розуміти. І мені здається, що зараз ми напередодні от якихось ще більш масштабних зрушень. Тобто в мене такі відчуття за тим, що я спостерігаю, що Захід, він наближається ще до чергових кроків, крім того, щоб посилювати допомогу Україні, судячи з усього, що відбувається, ще й дати можливість цю допомогу застосовувати по території Росії. Тобто бити туди по російських. Яке це вже буде рішення, як пропонує Макрон по місцях пуску ракет, чи по місцях концентрації техніки, сили, засобів, я думаю, це питання дискусії. Але перейти дещо на інший рівень. І плюс, я думаю, що ми вже підходимо до того часу, коли, зрештою, ну, перші, хоч в невеликій кількості, але F-16 можуть з'явитись. Тому що в іншому випадку літаки-розвідники, вони свою функцію виконують. Але, розумієте, це розвідник, він встановлює ціль. Якщо у вас немає чим, з чого уразити цю ціль, ну, ви знаєте, що там десь хтось літає, ви знаєте, що десь щось знаходиться. Тому мені здається, що ідея якраз в тому, щоб якраз, от, і крім того, є технічний момент. Бачите, як Швеція заявила про те, чому вони дещо зараз відкладають проєкт Гріпенів. Тобто там і так не було конкретики, чому ці літаки не дають. Але, в принципі, там українські пілоти проходили перед підготовкою, і щось було. Зараз вони кажуть, що вони це відкладають, тому що попросили партнери активізуватися по F-16 і залишити. Я думаю, що це якраз пов'язано із тим, щоб швидше розгорнути F-16, щоб швидше вони почали виконувати завдання, тому і літаки. Я, звичайно, ще не знаю, не готовий сказати, в які терміни літаки надійдуть шведські. Там конкретизації я не знайшов, принаймні, в офіційному прес-релізі на сайті шведського уряду, але сподіваюся, що це буде в швидкі терміни, оскільки за моїми, ну, такими відчуттями і за тим, що я бачу, аналізую, підготовка до прийняття F-16, вона повним ходом триває. Ну добре, а що може стати оцією соломинкою, яка переламає впертість деяких країн і дозволить використовувати надану зброю для легальних цілей на території Росії? Тому що, ну, є закони і правила ведення війни. Так. Україна їх не порушує. Так. І російська концентрація військ на російській території, якщо у нас Харків 30 кілометрів від кордону, це легальна ціль. Але нам по ній не можна бити, наприклад, американською зброєю, тому що американці не дають на це дозвіл. Це таке, купи штани, але ходи в них тільки вдома. Ну, в чому проблема? Ну, невже оцей страх перед Росією, яка вже кілька разів заявляла про будь-які червоні лінії? Я пригадую, що у 22-му році удари по Криму були для них червоними лініями. Так. Ну, нічого, переступили червону лінію, обтерлися і... Ну, вибачте, удари по об'єктах раннього оповіщення і загоризонтного виявлення. Дрони летять. Татарстан прилітало. Так, Татарстан, Краснодарський край, не тільки. А Орск, в Москву прилітало, в Кремль прилітало. Так, 1800 кілометрів. Це ж об'єкти, які входять в систему ядерного стримування російської.
Ну, і от. Офіційна реакція, яка була Путіна? Я звернув увагу на ці слова, от коли він був у Ташкенті. Його ж задали це питання. Він каже, ну, він почав з того, що, мовляв, це Україна винна, це як завжди. Били там по Білгороду, от ми б'ємо по Харкову. Ну, дадуть західну зброю, будуть бити. Реакція буде така ж. Це ледь не дослівна цитата Путіна. Так в чому питання? Він сам сказав, він сам не до кінця сказав, а яка ж це буде реакція? Ну, така ж. Ну, кожен хай думає. Ну, звичайно, потім сказав про те, що да, це підвищує там ескалацію, це там і так далі. На жаль, поки що до кінця ще не перебитий ось цей наратив про те, що Росія – велика ядерна держава, якої варто остерігатися, тому що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю. Але я думаю, ми до цього підходимо. Мені видається, що з'явилося дуже багато приводів зараз. По-перше, я розумію десь природу. На мою думку, ось те, що зараз відбувається, і коли європейські держави починають висловлюватися з приводу того, хто би дав право бити, а хто би не дав, мені здається, що Вашингтон таким чином формує, ну, зараз ось це тло для дискусій, дебати, продемонструвати, що це не одностороннє рішення США, а що це, ну, от, дивіться, наше колективне як Заходу, тобто як коаліції антипутінської. Це позиція Байдена, яку можна простежити від моменту початку повномасштабного вторгнення. Він завжди, він демонстрував лідерство, але завжди казав, що це наше колективне рішення, ну, що так, ми тут... Але, вибачте, у нас договори про зброю, вони завжди двосторонні. Абсолютно. Ми ж не маємо угоди з НАТО про зброю. Абсолютно. Кожна країна окремо вирішує. Італія проти, Німеччина проти, а Швеція за, Польща за, Британія за. Тобто, як вони можуть легалізувати це рішення? Воно не буде обов'язковим для членів Великої сімки. А воно, правильно, а його не треба легалізовувати на папері. Не треба, щоб висловилися, треба, щоб воно було в медійному полі. І тоді президент Байден сказав, от є стільки держав, ми всі готові. І я думаю, що крім того, що зараз відбувається на Харківщині, і крім того терору, який Росія проводить проти Харкова, є певні рухи з точки зору того, і ключ до розуміння ситуації в заяві міністра оборони Сполученого Королівства Шапса на конференції лондонській з питань оборони, де він сказав про те, що Китай, ймовірно, може постачати зброю, або вже постачав летально. Там потім виправляли, але потім розшифрували, що він сказав саме це у відповіді на запитання модератора цієї зустрічі. І зараз от те, що Washington Post написав, що це так само розглядається в США в контексті того, що Китай може допомагати Росії, це багато чого змінює. І вже йде мова про глобальний контекст геополітичний. Ось це здатне змінити позицію США, тому що, ну, як же ж не допомогти тут Україні, так що продемонструвати Китаю, що Китай може дати щось Росії, а США не можуть? Ну, як це буде виглядати в контексті Тайваню і багатьох інших питань? Добре, Олександре, але навіть при таких розкладах ми бачимо, якщо слідкувати за картою, наприклад, яку там веде Deep State ресурс, що щодня росіяни невеличку частину, але окуповують. Незважаючи на те, що пішла підтримка, ну, конкретно зброя прийшла, снаряди, ми маємо чим зараз починати оборонятися ефективніше, росіяни потихеньку, але сунуться. У нас є чим їх зупинити? На сьогоднішній день, я думаю, що за тих умов, поки ми ще акумулюємо, я думаю, що ми ще все ще в процесі накопичення ось того, що нам потрібно, все ще спостерігається виснаження певних підрозділів з точки зору зброї. Це є факт. Тобто нам потрібно більше. Ви бачите, що Росія поширює фронт, на жаль, атакує на Харківщині, можливо, хоче поширити цей наступ і на Сумщину, або, можливо, ще десь на Харківщині наступати. Відповідно, викликів стає дуже багато. Мета, яку, я думаю, зараз ворог переслідує, це те, щоб ескувати наші підрозділи. І коли вони фактично десь уже виснажаться на якійсь межі цього наступу, звести все до позиційної війни, аби й ми наступити не могли. А вони будуть там накопичувати сили, вирішувати свої питання. Ось мені здається, що так. І ця виснаженість, вона все ще поки що дається в знаки. Саме тому, я думаю, ось це формулювання від Швеції про те, що ми передаємо всі там понад 200, 236, якщо я не помиляюсь, бронемашин зараз в Україні для формування, для доукомплектування українських бригад, які от створюються. Воно якраз про те, щоб було чим посилитися. Якраз про те, щоб зараз було чим ворога зупиняти, тому що так дійсно у них певне просування є. Воно не носить оперативно-стратегічний характер, воно носить тактичний, особливо на Покровському напрямку, де найбільш така загрозлива ситуація. Але я вам скажу, що
З оцінки з моєї точки зору і з того, що я прогнозував, я тут не бачу зараз, на жаль, нічого дивного. В тому, що десь на якихось ділянках нам довелось би відходити нашим силам, і зараз ми бачимо, це на Донеччині відбувається. Щоб втримати північний схід, схід, ну, скажімо, але я не думаю, що десь дуже далеко наші сили прямо будуть відходити.